Днями ми розповідали про скарги місцевих жителів села Яблунівка Хуцького району на інфраструктурний занепад, зокрема про відсутність дорожнього полотна. Та не все так погано. Саме в цьому селі наразі на завершальному етапі реалізація масштабного проєкту «Реконструкція будівлі під дитячий садок і амбулаторії по президентській програмі «Велике будівництво» та розвитку сільської медицини. Так, взагалі дитячого садочка не було. Не було, це мрія цього села. 1500 мешканців є у цьому селі. Реалізація проєкту сприятиме збільшенню відсотка дітей дошкільної освіти, адже до цього часу ДНЗ в селі Яблунівка не було, а також забезпечення населення новими робочими місцями. Насправді, давно очікували таку подію, тому що ви розумієте, що це питання в тому числі робочих місць, так як діточок немає на кого залишити, для того, щоб можна було працювати дорослим батькам. Зараз ми цю проблему хоча б на 40, але з можливістю розширення 40-50, да, 50 так званих посадкових місць ми закінчимо або здамо. Є можливість розширення, тому що проєкт не типовий, він великий, великі кімнати, музичний зал, актовий зал, дуже великі спальні приміщення, ігрові зали. Наразі об'єкт готовий на 95%. Питання, яке залишилось вирішити для вводу ДНЗ в експлуатацію, купівлі обладнання для внутрішніх приміщень. Ми на сесії виносили це питання, депутати облради нас підтримали, було виділено кошти 950, на які ми сьогодні закупимо обладнання і 1 вересня вже повністю замебльовані з харчовим блоком. Всі ті норми, які вимагають у нас Міністерство охорони здоров'я і Міністерство освіти, всі будуть виконані. Друга частина цієї будівлі відповідно до проєкту амбулаторії, яка, до слова, також є єдиною медичною установою на території села. Вона потребує оновлення або капітального будівництва. І от нарешті ми співставимо два об'єкти. Це буде інше крило, інший вхід, достатньо зручно і для дітей, і для пацієнтів, які, можливо, з ознаками хвороби будуть сюди потрапляти. Так само, як і ДНЗ невирішеним, залишається питання внутрішньої наповнюваності і устаткування амбулаторії. Також постало питання від голови села про те, що необхідно додатково 700 тисяч плюс машина швидкої або взагалі машина амбулаторії. Щодо машини амбулаторії, то депутати облради це питання вирішили, і на 700 тисяч нам залишилось знайти, в тому числі, можливо, в першу чергу, я думаю, за рахунок обласного бюджету, що ми знайдемо, будемо просити, щоб виділили депутати на забезпечення обладнання внутрішнього, в першу чергу, медичного для цієї амбулаторії. Таким чином всі справи мають вирішити до 1 вересня, каже голова обласної адміністрації. І вже з нового навчального року в Яблунівці запрацюють відразу два соціально значущі для населення об'єкти – дошкільний навчальний заклад та амбулаторія.